Храбрість Дивомида. Тогді й Дивомиду, Палатда Ахтина дала міць та силу над усіх Аргеїв, первим показаться і слави добути, вона щит і шолом світом освітила, мов тою зорею, що найбільше сяє в осінню пору в океані змита. Так голову й плечі його освітила. І туди пустила, де найбільше билось. А був у троян там багач один Дарій і хвестовий вірник, і в його два сина, і Хвігій, і Ідій, свідомі в бійці. Вони, відділившись, на його й пустились, пустились на конях, а той на них пішо. І тільки почали до себе зближатись Хвігій попереду вдарив у Тедієнка – Таратище мідне поверх пролетіло, плеча не пробило, а кинув Тедієнко ратище недарма із рук полетіло, і вдарило в груди, і з коней звалило. І дій живочив, те ліжку покинув і не поривався брата виручати, бо і він не втік би від чорної хири, а той уже і хвест обвив його тьмою і спас, щоби батька на смерть не спечалить. А славний Тедієнко половив їх коней і отдав дружині, щоб вели до суден, глянули й трояни на синів Тарія, що один із димів, а другого вбито. Підупали духом. Сивока шпаладда схопила Ярія і стала казати Ярію, забію, пагубо, загубо, чи не кинуть нам би троян та Ахеїв гинуть, поки батько не дасть кому слави. І нам де вдалиться б от Божого гніву. І попила з бою хижого ярія, на скамандрі сіла, і стали данаї троян побивати. Кожний їх отаман побив кого-небудь. Первий гамемнон цар повалив одія князя Алізонів. Він його у плечі навздогін ударив, ратище на виліт пройшло через груди. І він хропнув мертвий. І гримнула зброя. Ідомань позбавив ворового сина Міонського хвеста, що ще стар не вийшов, його в плече праве ідомань ударив, саме як він думав на коні сідати. І він повалився, і тьма очі вкрила, і його обдерли слуги ідоменя. Мене лай хоробрий побив звіролова, строхвового сина славного скамандра. Його Артемида сама навчала бити усіх звірів по горах лісистих, та не в користь була йому й Артемида, і теє стрільництво відомеє здавна. Славний Атрієнко, Менелай Хоробрий, ратищем у плечі наздогін ударив і пробив на виліт його через груди, і він хропнув носом і гримнула збруя. Мірівон хоробрий побив Армоненка. Славного хверекла, змисника до всього, бо його от серця паладда любила. Він і Олександру тії суда строїв, що йому й троянам лиха поробили, бо знати не відав небесної волі, Його вправу гуску, мірівон он наздогін, ратищем ударив, Остріє на виліт, вийшло із під кості, пухиря прорвало, він коліньми хропнув і смерть його вкрила. Мех убив підея Артенорієнка, що хоч був і лівий, так його Хтеана з рідними ростила, вгоджаючи мужу. Його Хвільєнко, близько підігнавшись, ратищем іззаду в потилицю вдарив, і міті за зубами язик підрубала. Він упав і сціпив ратище зубами. Еврипіл Евемнів побив і псенора. До що був його батько, попом наскамандрі, і забогамався. Його син Евемнів, Еврипіл Хоробрий, погнав і на здогін по плечу ударив мечем замахнувши, і одрубав руку, і вона кривава впала, і на очі сіла смерть червона та доля могуча. Так вони труждались на лютій бійці. Славного і не знати було, чи він із троян був, чи він із Ахеїв. Він вився по полю, як потік осінній, що бистро текучі греблі розриває. Його не спиняють ні греблі високі, ні кріпкі ліси край полів родючих, як дощ піде з неба, і він розбіжиться, і вся праця людська дарма пропадає, то так і Тедієнко Троянської строї рвав і дарма сильні, вони подавались. Аж побачив теє славний Ліканенко, що він вився в полі і проривав строї. Зараз на Тедієнка прицілився з лука і вдарив назустріч у праве рам'я, в броню незакриту, і стріла на виліт через плече вийшла, броня скривавіла. і до його сильно гукнув Ліканенко. Станьте, стрепаніться, славнії трояни, бо нами підбито лучшого з Ахеїв, і так йому трудно стрілу перенести, як мене Сендія вивів із лікії. Хвалився, а того стріла не згубила. Він став, одійшовши к теліжці та коням, і мовив ственелу, сину Капанія, Вставай, Капаненку, злізай із телішки. Та виривай живо стрілу з мого рам'я. І Ственел до нього скочив із теліжки, Став і вирвав разом стрілу з його рам'я, і кров заструмилась по кільчасті броні, І почав молитись дивомит хоробрий Учуй, незборима дієва я дочко, І як перш отцеві й мені помагала на лютій бійці, так поможе й нині. І дай того вбити, ратищем підняти, що він мене влучив, та ще й похвалився, Що мені недовго білий світ видати. Дивомет молився і вчула паладда, Одеживила жили і руки, і ноги, стала і сказала бистрими словами, Не кидай де вмиде з троянами битись, бо у твоїх грудях така тепер сила, якою мав батько ти дій, тобійний. І тьма, яка була з очей твоїх знята, і ти будеш бачить й чоловіка, і коли побачиш, що Бог тебе зводить, і з другим безсмертним битися не варшся, ні з одним, а в роду, тільки вона буде на війні, ти можеш міддю уразити. Мовила і зникла сивока паладда, а ти, Дієнко, знову скочив за передніх, і палав він перше з троянами биться. Йому тепер втроє така сила стала, Мов у лева того, що в вівчарню скочить, І пастух ударить, та не вб'є доразу. Тільки силу збурить. Тоді годі гнати. Пастух до комори, а вівці у розтіч товпляться, валяться одна я на другу, і лев із вівчарні весело стрибає. Так на них наскочив дивомит могучий І вбив Астеноя, і вбив і пірона, одного у грудку ратищем ударив, а другого вдарив мечем по ключині і одрубав рам'я від шиї і спини. Після них побив він Аванта й Поліда, синів Евредама, сновиди старого. Старий на отході снів їм не повідав, і трупи обдер їх дивомит хоробрий. Після них наскочив на Хтона на іксантва, двох синів Хвенона старий трупом брався, не міг мати сина для своєї дідизни. Дивомит побив їх і духу позбавив обох, а старому на журбу та тугу кинув, бо їх батько не обняв живими із війни. І добра люди поділили. Там же захопив він двох синів Пріама, Хрома й Ехемона на одній таліжці. і як лев наскочить і скручує в'язи, бикуї корові в чагарях на паші, отак і Тедієнко без жалю обох їх позбивав із коней і обдер їх збрую, а коні дав слугам до суден одвести. Аж Еней поглянув, що він строї бурить. І зараз на бійку на ратищний тряскіт побіг, чи не найде пандаря лікійця. Найшов ліканенка, села Чатяжкого, і став коло його, і до його мовив Пандаре, де лук твій, і стріли, і слава, що й тут тобі в ній рівного немає, і там у лікії лучшого не було. Стріляй лишень того, дію, помолившись, бо хто би не був він, а лиха нам много наробив. І много погубив хоробрих. Тільки чи не Бог то на Троян озлився, гнівний за приноси, то гнів божий горе. Но до його мовив славний ліканенко Енею хоробрий, гетьмане троянський. На мене, здається, то се Тедієнко, сей пощиту знати, знатий, шолому дірявім, видно і по конях, а чи Бог не знаю. Но хоч він Тедієнко, як мені здається, а все ж він воює не без бога й є там якийсь із безсмертних туманом обвитий, що бистрі стріли од його відводить, бо стріляв я в нього, і вправи я рам'я вдарив, і на виліт пробив його броню. І вже таки думав, що кневеду справив, так ні, прогнівив я когось із безсмертних. Став би я в теліжку, теліжки немає, а їх одинадцять стоїть в лікаона». Нових і хороших покрівлями критих, та ще й кажній стоїть пара коней на білім ячмені та на вівсі голім. Добре мене радив лікаон хоробрий у славних будинках на моєм отході, казав мені вийти з кіньми, теліжками, і так серед бою помагать троянам. Так ні, не послухав, хоч і лучше було б пожалував коней, щоб не голодали при облаві міста, звичинії до паші. Кинув їх і пішо прийшов до Ільйону, на лук один здався, но мала з ним поміч. Двох уже я влучив лицаря Тедієнка і царя Атрієнка, і чистої крові з обох націдив я, та тільки озлив їх. В лихий час я знати, поняв того лука і скілка, коли я троянське є військо справляв до Ільйону Ектору на радість. Вернуся я тільки та гляну очима. На рідною жінку, будинки високі, так хай мені ворог голову зрубає, як я сього лука у вогонь не кину, в руках поломивши, мала з нього поміч. Аж Еней Троянський до нього і мовив Не кажете сього, не буде іначе, поки ми обидва з кіньми й теліжками ліжками, на його не вдарим, сили не спитаєм, От моя теліжка і троє віконі, ставай! Так побачиш, як вони уміють сюди й туди витись, гнати і втікати. Вони нас до міста завезуть, хоч би там і дій давав славу дивмиду Тед'єнку. Бери й лишень вішки та бать їх у руки, а я збоку стану та битися буду. Або ти стань битись, а я візьму коней. Аж до нього мовив славний Ліканенко Бери ти Енею і вішки, і коней. Знакомого лучше вони будуть бігти, як ми от Тидієнка будемо тікати. А то й зіб'ються, і вести не схочуть З бою, коли твого голосу не вщують. гди Тидієнко може й догнати, І нас поубивати, і коней побрати. Так ородуй ти вже телішкою свою, а я його прийму на ратище остре. Змовились і разом стали на те і погнали коней прямо на Тедієнка. Як завважив, те, є ственел Капаненко, і к Тедієнку мовив бистрими словами «Тедієнку, дивмиде, милий серцю мому, бачу, що два сильних на тебе женеться битися з тобою. Один має бути пандар Ліканенко, що з лука б'є добре, а другий Еней знать, що хвалиться родом от батька Анхіза і матері вроди. От їдьмо ми лучше. І ти так не пнися уперед, щоб серця не запропастити. Аж до його грізно дивомит промовив І не рад тікати, бо я не піддамся, не в моїй натурі, тікаючи, битись або трепетати. Ще є в мене сила, не сядуй на коні, а так на них піду, бо мені паладда не каже бояться, а од нас назад їх не вестимуть коні обох, хоч котрий і хотів би тікати. Ще я тобі скажу і вбий собі в пам'ять, що тільки Палатда подасть мені славу обох побороти, так ти своїх коней постав де да на місці, вішками прип'явши, а сам берись живо за коні Енея і з троян жени їх до славних Ахеїв, бо вони з тих коней, що дій колись строю дав за його сина, за Ганімедея. Під зори її сонцем кращих не бувало. Анхіз і добув їх із тої породи. Кобил підіславши до Лаомедонта, і таких у його шестеро вродилось, і четверо сам він годував у ясел, а сю одну пару передав Енею. Дістати б їх тільки так була би слава. Так поміж собою вони розмовляли, а ті підбігали, гнали добре коней, і промовив перший славний ліканенко «Тид'єнку, ти сильний, серцем неспинимий. Тебе не убила стріла моя остра, так я в тебе ще раз ратищем ударю. Мовив, розмахнувся і ратищем кинув і вдарив по щиту, і остріє, мідне щит його пробило і в броню устрягло. І враз Ліканенко, гукаючи, мовив Просадив на виліт Бебехи, недовго ти мучиться будеш. Моя тепер слава. Та дивомед сильний до його і мовив. Просадив на вирід бебехи. Недовго ти мучиться будеш. Моя тепер слава. Аж дивомед сильний до його і мовив. Просадив, та мимо. А що ви у мене, поти не спічнете, поки з вас котрий кров'ю не напоїть сильного ярія. Вдарив, і палатда ратище навела наніс попід око, зуби розкрешила і мідь йому в горлі язик перетяла, і остріє вийшло через підборіддя, і впав він з таліжки, блискуча збруя брязнула на йому, затоптали коні без стрії, і сили, і душі не стало. Еней було скочив з ратища щитом, щоби його тіла не дати ахеям, і, як лев могучий, кругом розходився, і на його щит свій, і рати ще зважив, Готовий убитий, хто підступить тільки, і кричав страшенне. Аж Тидєнко двигнув камінь прездоровий, що два чоловіка наших не підняли б. А він один двигнув і вдарив Енея, де стегно у клуби головкою входить і кульшею зветься, і перебив кульшу, і перервав жили, і скалічив тіло, лицар повалився на одно коліно. Кріпкою рукою у землю оперся і тьма очі крила. Так би і загинув Еней серед поля, Щоб дієва дочка врода не прибула, Що його з Анхізом царем породила. Вона свого сина руками обвила, вона його зараз наміткою вкрила, стріл заховала, щоб його данаї міддю не вразили, душі не рішили. Вона свого сина з бою виводила. А там Капаненко із пам'яті своїй не забув наказу храброго Девмида, і враз своїх коней одвів і поставив подаль від бою, віжками прип'явши, а сам живо взявся за коней Енея, погнав от троян їх до славних ахеїв, віддав дієпілу товаришу свому, що був йому милий за думки однакі, одвести от суден глибоких і знову став на свої коні. Взяв пишнії вішки і знову погнався кіньми за Тедієнком, а той на ту пору наганяв кіпрату, бо знав, що богиня не з тих богів була сильних, що на війнах людей поряджають, що то не паладда, що то не умора. І побіг далеко вражими полками, догнав, замахнувся храбри Тедієнко і ратищем острим пробив її руку. І ратище тіло тонкеє пробило, пробило сорочку, любощами шиту, на поручах самих, і кров з неї вийшла не людська, а Божа, яка є в безсмертних, бо вони і хліба, й вина не вживають, так за тебе скровні і безсмертні звуться. Вона застогнала і сина пустила, но його на руки схопив Аполлон Бог. І покрив туманом, щоб його данаїм міддю не вразили, душі не рішили. І дивомець сильний гукнув до богині Іди собі з бою, дієва я дочко, мало тобі того, що жінок ізводиш. Захотілось бійки, но тепер я знаю, будеш трепетати і спомену бійки. Мовив, і богиня одійшла сумная. Райдуга вітриста вивала із бою. Її чуть живую. Аж тіло щорніло. Ярій тогді зліва сидів коло бійки, а рати ще й коні в тумані стояли. Вона і упала, брату на коліна, і стала просити коней злотогнуздих. Братику, мій рідний, змилуйся, дай коней на Божеє місце, на Олімп доїхать. Мене рана мучить, а вдарив Тедієнко, чоловік, що рад би із дієм бороться. Мовила, і позволив ярій своїх коней, І вона, сумная, стала на те і райдуга стала, взяла вішки в руки, ударила з бича і коні погнались. І тільки прибули к божому Олімпу райдуга вітриста коней зупинила, випрягла старіжки, пустила на пашу. А в родак дівоні впала на коліна, к матері і мати дочку обійняла, К серцю пригорнула і її спитала. Хто ж то із небесних так тебе скалічив? Мов ти кому доню лиха наробила? Весела врода до неї сказала «Скалічив ти, Д'єнко, дивомет хоробрий. А я, що є сина з бою виносила, найлучшого сина, рідного Енея. Тепер не трояни з ахеями б'ються, а тепер Данаї б'ються із богами? Аж її сказала богиня Дівона. Як тобі не прикро, знеси моя, доню, много вже олімпських лиха натерпілось за люда й встаючи один на другого. Терпів і Ярій Бог от синів Олоя, отай ехвіянта, як його зв'язали, та місяців тридцять держали в темниці. І, може, Ярій Бог там би і загинув, щоб і Еревія, Мачуха їх, Ермі вісті не подала, і той його викрав, ледве що живого. Так тюрма заїла, терпіла і Іра, як син амхвітринів, по правій груді стрілою ударив, і біль незцілима її обійняла. Терпів і сам невид болячою рану, як його той самий син діїв у пеклі стрілою підстрілив і наробив болі, і він аж до дія на олімп приходив, сумний та болящий, бо стріла упилась у плече завійне і мучила душу. Пейон йому ліків приложив до рани, і рана закрилась, бо він був безсмертний. Гидкий, нечестивий, стало йому духу лука натягати на богів олімських, а сього на тебе палатда підняла. Турень Тедієнко, він того й не знає, що хто з Богом б'ється, той недовговічний. і діти такого не зватимуть батьком, коли він додому із війни прибуде. І тепер Тедієнко нехай виглядає, щоб хто не наскочив на його сильніший, та щоб Егіаля, адрастова дочка, живо своїм криком слух не побудила, Плачучи по мужу лучшом з Ахеїв, Славна Егіаля, жінка Девомида. Мовила й обтерла рану з обох боків, і рука зцілилась, і біль перестала. Аж і Райпалатда глянули на ню. Та й дію, кроненку, стали допікати. Первая паладда стала говорити Не гнів буде, батьку, як я тобі скажу, а наша кіпрата підмовляла знати якусь ахейку для троян люб'язних, та в одежі пишній, як її пестила, то на шпильку знати й руку наколола. Усміхнувся батько і людський, і божий, покликав уроду і до неї мовив. Не по тобі доню, воєнне є діло. Ти дбай собі доню про свої весілля, а про те подбають ярій та Паладда». Так поміж собою вони розмовляли, а там за Енеєм дивом і дганявся і знав, що Енея Аполлон ховає, то він уже й бога не вважав, а гнався, щоб Енея вбити, зброю його взятий. Тричі він кидався, щоб його згубити. І Аполлон тричі одбив його щита. Коли ж і вчетверте кинувся маною, до його промовив Аполлон стодійний Схамени, Стедієнку, одійди й не думай, до богів рівняться. Рід богів безсмертних і рід чоловічий зовсім не подібні. Мовив і Тедієнко відступив від от його, боячися гніву бога Аполлона. Тоді Бог Енея поодаль від бою. Повів до пергаму, положив у храмі, і там Артемида із літою разом в самім тайникові над ним піклувались, а Аполлон змисний зробив його постать на вид і на збрую до його подібну, і навколо неї троян та Ахеїв, що вони по собі к бою готували, і щити волові, і щити кипухові. Далі до Ярія Аполлон озвався Ярію! Забію, пагубо, загубо. А чи ти не спудиш того Тедієнка, смертного, що рад би із дієм боротись? Спершу таки прату поручі вдарив, а сей на мене як мана кидався? І слово промовив і сів на пергамі. А ярій обрався в постать Акаманта Хтрицького гетьмана і Троян обходив, І покликав кликом на синів Пріама. Ви, сини пряма, дієвого князя. Що ж ви так ахеям побивать даєте? Ждете таким будуть під брамами битись. Звалився отаман до Ектора рівний, звалився Еней наш, славний Анхізенко. Порятуймо живо, товариша свого. Мовив і додав їм і сили, і духу, і враз Сарпідон став Ектора корити. А де ж твоя сила, Екторе, поділась, що ти похвалявся без нас і без війська, одними братами місто заступити? Дивись, а нікого із них не побачиш. Вони поховались, як пси перед левом, тільки ми воюєм, помагачі ваші. От і я помагач, і здалеку вийшов. Лік є далеко на ксантві глибокім. Там у мене і жінка, і дитина малая, і всього, чого лиш убогий бажає. Та й то я, лікійців, строю й бажаю сам із ним побитись, хоч мого нічого ні вести, ні нести не мають ахеї, а ти сам не хочеш і другим не кажеш врагів відбивати, жінок рятувати. Глядіть, щоб ви разом, мов сіткою криті, врагам не побались на добич поживу, та щоб вони міста вашого не взяли. Тобі дні й ночі старатися треба та просить гетьманів, помагачів дальніх, сваром не сваритись. А з ворогом битись. Мовив і словами вразив його серце, і він із таліжки скочив із оруж'ям ратищами брязнув і пішов по стану підіймать до бою. І бійка піднялась. Трояни вертались, двигались к ахеям, А ті в купу стали, ждали нерухомо, Як потоках вітер остяки розносить, Коли земля мати віяльником ділить. Ось і зерна на легкому вітрі, і біла полова купами біліє, то так і ахеї в куряві біліли, що під саме небо скоком підіймали кінські її копита, візниці кружали, руки витягали, і ярій все поле покривав туманом і годив троянам. По полю ходячи та наказ чинячи бога Аполлона, що казав підняти троян, поки в полі палати немає, то й що Данаям поміч посилає. Сам він і Енея, і стайника вивів, влив новою силу в груди отаманські і послав к дружині. Дружина зраділа, коли його взріла живим та здоровим, та таким могучим тільки не питали, бо не наше діло, вів їх срібнолукий. Ярій людогубець, і та вражба. А там два аянти, Одиссей з Дивмидом, будили Данаїв, но вони й самі не боялись сили і криків троянських і ждали, мов хмара у безвітру годину, що її кроненко на горах поставить, поки спочивають і бурі, і другі могучії вітри, що подувом сильним хмари розганяють по цілому небі. Так Ахеї ждали троян нерухомо. Один Атрієнко ходив їм і мовив Кріпіться, молодці, сили добувайте та один другого в бою повстидайтесь, у стидливих більше живих, ніж побитих, а збіглим немає ні пуття, ні слави. Мовив і прицілив ратищем і вдарив у дії когонта, у сина Пергаса. Що його трояни, мов сина Пріама, вважали, бо він був всюди попереду. Його по щитові Гамемнон ударив і щит не устояв. Мідь його пробила, і пояс пробила, і в черево встрягла. Хропнув він убитий, і брязнула збруя. Но й Еней хоробрий побив у Данаїв Крихта й Орсилоха, синів девоклія, батько їх багатий жив собі у хвірі. І ввів він початок з потоку Алхвію, що тече широко по землі Пілійській, бо потік із плодив царя Орселоха, Орсилох ізплодив його, дивоклія, а Дивоклій разом двох синів ізплодив Крихта й Орселоха, свідомих до бою. Вони посідали на чорнії судна і з Аргейським людом прийшли до Ільйону. Обом Атрієнкам честі добувати. Та добули смерті собі на чужині. Як тії два леви, що їх на вершинах у Чорному лісі мати згодувала, поки волів ріжуть і тихих овечок, поти спустошають людські обори, поки од рук людських самі не загинуть, так сі отамани згибли от Енея і враз повалились, як сосни високі, І жалко їх стало царю Менелаю. Вийшов він з передніх у ясній збруї. Став ратищем цілить. Ярій його годив, щоб його підвести під руки Енея. Аж Антилох глянув, Септонесторенко та й собі з передніх. Страшно йому стало, щоб його не вбили. Уже вони й руки і ратища острій один до другого зважили до бою. Аж до мене лая Антилох підскочив. І Еней не встояв, дарма що хоробрий, як тільки побачив, що їх двоє стало, і так вони взяли архейські трупи і їх передали на руки дружині, а самі вернулись до передніх строїв. Тут вони й вбили того пілемена, що був отаманом славних пафлагонів. Його Атрієнко, Менелай Хоробрий, в самую ключину стоячого вдарив, а його візницю мідька Антеменка. Як повертав коней, Антилох у лікоть каменем ударив, і з рук його вішки випали на землю. Антилох прискочив, ще раз його вдарив мечем по вискові, і він задихнувся і стрімголов землю пішов головою по шию і спину. І довго стояв так у Піску глибокім, поки його в порох коні не звалили. Антилох пігнав їх к ахейському стану, і поглянув Ектор, і кинувся з криком на них, і троянські могучії строї кинулись, і з ними ярій та умора. І ся тяжкий розрух коло себе мали, і Ярій грозився ратищем великим, і попереду Ектора, то ззаду, глянув і спужався дивомет хоробрий, і, як подорожній, що полем ідучи, стане під потоком край самого моря, гляне він на піну і назад отходить». То так і Тедієнко отступав і мовив, От чого ж ми милі Ектору дивуєм, що він і вояка, і борець хоробрий, і з ним усе Бог є, що його рятує, і тепер я з ним у постаті людській. Так ви отступайте до Троян чолами назад і не смійте битися з богами. Мовив, а трояни блище підступили, і Ектор одразу на одній теліжці побив мене з твія, і з ним Анхіала. І жалем понявся Аянт Теламонів, Вийшов, підступився, ратищем ударив, І вбив Селаженка Амхвія, що в песі жив собі в достатках, та його недоля повела к пряму і синам на поміч, І вбив Селаженка Амхвія, що в песі, жив собі в достатках, та його недоля повела к пряму і синам на поміч. Аянт Теламонів вдарив його в пояс. І ратище довге у черево встрягло, і він повалився, а Аянт пустився збрую мати. Трояни у нього ратищами били, щиту доставалось, А він, наступивши, ратища із тіла, вирвав, Тільки збруї ясної не міг він з плечей його зняти. Стріли засипали, ще й троян боявся, щоб не обступили, бо много їх сильних з ратищами було. І дарма хоробрий, сильний та великий, вони його гнали, і він отступався. так вони труждались на лютії бійці. Тогді Тліполема, сина Іраклія, проти Серпідона визвала недоля, і тільки почали до себе зближатись, і син діїв в рідний, і внук його рідний Тліполем передній почав говорити. Що вже, Сарпідоне, гетьмане лікійський, дарма трепетати, не знаючи бійки. То бреху не кажуть, що ти щадок діїв, бо тобі далеко до того народу, що за людей давніх од дії родився. Недовго казати батько мій Іракло, що вже за хоробрий, душа львина була, він на шести суднах із жменею війська ходив Клавмедонту битися на коні, і то узяв трою і край опустошив. А ти і сам хирний, і військо подохле, і хоч би ти лучший вийшов із лікії, а з тебе троянам помочі не буде, бо ти мною вбитий і к неведу підеш. Аж до його мовив серпідон Лікійський. Правда, тлі полеме, що він узяв Трою, мстячи за неправду царя Леомедонта, бо він добродіє словами зневажив і не отдав коней прийшлому здалека. но тобі я знаю. Чорна я погибель од мене наступить, і ти мною вбитий мені даси славу, а не веду душу. Так Сарпідон мовив, но тліполем разом разом ратище наставив, і ратище разом із рук полетіло. Сарпідон же вдарив в шею, і на виліт остріє, прогналось, І ніч невидюща його очі вкрила. А тліполем того ратищем ударив у стегно, і тіло остріє пробило, де кості, но батько ще не дав загинуть. Взяли Сарпідона його слуги вірні і з бою понесли. Ратище тягнулось і мучило тяжко, та ніхто не думав вирвати його з рани, щоб він ішов пішо. Так вірні і слуги над ним побивались. Тліполема також славнії ахеї, з бою виносили. І глянув на його Одиссей хоробрий і запалав серцем. І став він вагатись, що його чинити, чи йти доганяти дієвого сина, чи йому в лікіян душі одіймати. Тільки Одесею доля не судила Дієвого сина міддю погубити, Його на лікіян паладда наслала, І вбив він кірана, Хрома, Аластора, Алкандра, Алія, Німона й притана. І був би ще много погубив лікіян, якби не завважив Ектор Шоломенний та вперед не скочив у яснії збруї на гибель Данаям, І зрадів син Діїв, Сарпідон, і мовив голосом жалібним. Не дай мене, брате, Данаям узяти, Рятуй Пріаменку, хай я лише згину у городі вашім, бо мені додому у рідною землю більше не вертатись, не радувать жінки, й дитини малої. Но йому не мовив Ектор Шоломенний, Він летів Аргеїв швидше одігнати, та у многих сильні душі одійняти. Одна лиш дружина його не кидала, під дієвим буком слабого поклала, І ратище остре вирвав з його рани Дого, друг сердешний, пелогонт могучий. І вже помирав він, очі туманіли, Но іще дихнув він і подув бурія. Отживив у йому ледве живу душу, А там на напору Ектора й Ярія, Аргеї ні к суднам чорним не кидались, ні вперед не бились, а так оступали лицем, як Ярія у Троян пізнали. Такого ж то первим і кого посліднім побив Пріаменко з мідяним Ярієм, Первого Тевхтранта, а за ним Ореста, Етольського Триха, Інома, Елена. Синів Янопія і того Оресва, що родились в Ілі і мав собі добра, понад ківхісиду, озеро де й другі, багаті віоти свої добра мали. Аж глянула з неба і рабіло плеча, що вони аргеїв стали побивати, і враз до паладди лепетом сказала Точко не зборима козарного дія. Дармами давали слово Менелаю, що він собі піде, трою звоювавши. Коли так ярія пустим біснуватись, треба й нам подумать і за свою поміч. Мовила і склонила сивоку паладду. І Іва богиня, кроновая дочка, побігла по коні, коні ладнувати, А Іра колеса мідні ось мишничні, живо наложила на осі важкії. Обіддя їх були вічні, золотії, Ще й на них окова міднає на диво. Маточене сріблом з обох боків сяли, крісло на срібних та золотих шнурах прив'язано було, було й двоє козел, і з його йшов дишель срібний, і до його вона золотеє ярмо прив'язала, вішки золотії і під ярмо Іва підставила коней, палаючи к бою. Тим часом Паладда, дієва дочка в батька на помості шати розпустила. Що сама робила, сама й красила, одягла на себе дієву сорочку і збруїлась тяжко на лютою бійку, узяла на плечі страшну козару, що її страхи з неї виглядали, і ярість, і сила, і тяжка погоня, і страшна, і люта голова горгеї, чудовиська злого, дієвого знам'я. На голову взяла шолом штеробляхий, що під ним би військо стогородне стало, стала на теліжку і ратище взяла, Тяжке та велике, що ним вона губить полки, що на себе гнів її стягають, і вдарила і рабатогом по конях, і брами відкрились, бо там стоять ори, і їх така доля, щоб олімп і небо відкривать і крити хмарами густими. Вони через брами коней і пігнали, застали кроненка самого одного на самій вершині двірного Олімпу. І рабіло плеча коней і спинила і враз запитала величного дія Чи ти, дію, батьку, не злий на Ярія, що він стільки люду, ахейського люду, погубив без уму. Мені жаль, Аврода, з Богом Аполлоном раді, що не тяму, ніякої правди на теї підвели. Не озлишся, батьку, коли я ярія порядно ударю та вижену з бою. Аж дій хмароходний до неї і мовив Підійме на його мудрую паладду, вона лучше вміє біллю допікати. Мовив і склонилась і рабіло плеча, вдарила по коней і коні погнались, помеже землею і небом зорястим, І стільки загляне око чоловіче. З високої скелі, дивлячись на море, стільки одним скоком коні пробігали, і тільки прибули до Трої потоку, де Симої бистрий сходиться з камандром, білоплеча Іра коней зупинила, випрягла стеліжки, туманом покрила, і Симої став їх сіном годувати. Вони ж полетіли, мов тії голубки, Щоб стати на поміч аргейському люду. І тільки прибули, де самі хоробрі стояли й топились навкруг Девомида, мов сильні її леви, жажденні її крові, мов кабани дикі, сильні, незборимі. І рабіло плече і стала й гукнула постаті Стентора, тяжкоголосного, що гукав, бувало, за п'ятдесят хлопців. Слам вам, Аргеї, такі дивні звиду, а поки Ахілло пробував на бійці. Поти й трояни і зборі дарданських в поле не ходили, всі його боялись. А тепер аж де вже коло суден б'ються. Мовила і силу в кожному збудила. Тим часом Паладда пішла до Тедієнка. Він стояв край коней і свої телішки і очищав рану, що пандар ударив. Бо потом узявся і ремінь широкий От круглого щиту, і рука зніміла. Так він підняв ремінь і обтирав рану. Аж богиня взялась за ярма й сказала Так то не по собі тоді й сина сплодив, той був невеликий, зате сам хоробрий, тому раз сама я би тись заказала і врядувати, як його ахеї, послом посилали в хтиви до Кадмеїв, казала спокійно з ними веселитись, а він по звичаю. Щоючися в силі, викликав кадмеїв і всіх переміг він, такою я була поміччю для нього. Так я й коло тебе стою, помагаю і розумом кажу строянами битись, а в тебе чи втома силу одійняла, чи боязнь, яка я на тебе напала, не син же ти посліти Іненка. Аж до неї мовив дивомит хоробрий Знаю тебе, дочко козарного Дія. Кажу ж тобі правду, і не потаюся. Не страх і не стома на мене напала, а тільки одно я твої ради слухав, і з другим безсмертним не кидався битись, ні з одним, а вроду, коли вона буде на війні, ти можеш міддю уразити. Так я через теї і сам отступаю, і другим Аргеям кажу отступати, бо бачу, що бійці ярі заправляє. Сивока ж до нього й сказала Ти дієнку де вмиде? Серцю наймиліший. Не бійся ні яр'я, ні других безсмертних. Такою я стала поміччю для тебе. Жениш ж тепер коней прямо на Ярія, і бий його зблизька. Нічого боятись. Буяна на такого, сього баламута, що недавно клявся і мені, і Ірі, троян побивати, за Аргеїв стати. Тепер за троян став, а тих і покинув. Мовила і ственела рукою схопила. З коней потягнула, ственел живо скочив, і край Девомида стала на теріжку богиня. І осі букові бокові пігнулись, бо і бог був сильний, і чоловік важний. І взяла Паладда і батіг, і вішки, і погнала коней прямо на ярія, а він на ту пору грабив перехванта, лучого з етолів сина Охізія. Ярій його грабив, а Паллада вбралась у невидів шолом, і Ярій не бачив, аж тільки заглянув Ярій Девомида. Він і перехванта лежати покинув, там, де на початку з його душу вийняв, і сам пішов прямо проти Девомида. І тільки почали до себе зближатись Ярій поверх коней і ярма, і віжок ратищем ударив, палаючи вбитий. Но його палатда рукою відбила і мимо теліжки пустила летіти. Тоді по поярію дивомит ударив, і йому палат палатда ратище навела в самі з духовини, де сходився пояс. Там йому й попала, тіло порубала, і рвонула, і враз заревів він, ніби дев'ять тисяч або десять тисяч люду заревіло перед тяжким боєм. Аж страхом понялись трояни Ахеї. Так заревів тяжко ярій ненаситний. Як небо щорніє от чорної хмари, Коли душний вітер разом і зірветься, то так дивомиду і ярій здавався, як він через хмари пролітав на небо. Миттю прилетів він к Божому Олімпу І сів колодія сумний, невеселий, розкрив свою рану з безсмертною кров'ю і, стогнучи, мовив бистрими словами чи ти, дію, батьку, за сеї не злишся? Ми боги, а вічно один на другого буримось, щоб людям помочі стати. Ми всі проти тебе, бо ти сплодив доньку пагубну такую, що все лихо робить. Всі боги безсмертні, які я в олімпі, тобі і слухняні, тобі й покірні, а її не спиниш ні словом, ні ділом, а ще потураєш негідні її дочці». Вона дивомида, славного тедієнка, взяла й на умила богів побивати. Спершу він уроду упоруч вдарив, тепер і на мене кинувся маною. І щастя, що ноги винесли, а то би терпів іще довго, лежачи на трупах, а може б, і живий од міді загинув. Аж до його грізно хмарний дій промовив Мовчий, баламуте, не вий коло мене. і зо всіх олімпських темені найбридший. Бо з тебе всі сварки, і бійки, і війни. У тебе натура бридка, непокірна. Ірина, її я на силу спиняю, і тебе підбито через нюю знати. Вже ж тобі не дам я довго так страждати, бо тебе ж од мене мати породила. Народись ти бридкий од другого бога, так давно ти був би глибше у раненків. Мовив і Пайона привів його гоїть. Пейон йому ліків приложив до рани, і рана закрилась, бо він був безсмертний. Як молоко біле вийде із рослини, водяне, і зараз пробуєш загусло, то так загустив він Ярієву рану. Іва його вмила, любо одягнула, і він колодія сів і веселився. Незабаром також до дія прибули і Іра Аргейська, і сильна Паладда, вгамувавши лютість. Лютого Ярія